Забрізький краєзнавець Роман Акбаш показує будинок номер 71 по вулиці Гоголя, котрий незабаром може отримати статус одного з щойно виявлених об'єктів культурної спадщини. Справа в тому, що це, мабуть, єдина будівля з дореволюційних часів, яка зберегла таку дуже яскраву оригінальну ось таку дрібничку, можна сказати, архітектурну. Ось там ось зверху, ось під атиком, ось а вся така частина зверху будинку називається в архітектурі атик. А ось під ним є такі два жіночих обличчя. Чи, мабуть, це якась богиня, можна так допустити, дуже часто так архітектори робили. Ну і треба ж сказати, що це будинок архітектора. Це людина, яка декілька будівель у нас в Олександрівську звела, це Григорій Кацан. Ось, наприклад, он на перехресті стоїть його ще одна робота, це єврейські учбові заклади там були. А це вже він проєктував таку, ну, житловий будинок. За словами Романа Акбаша, давно заслуговує на внесення до Державного реєстру нерухомих пам'яток України оригінальний житловий будинок Фрідріха Бетхера, виконаний у стилі модерн, що розташований на вулиці Святого Миколая, 4. Я, як людина, яка займається і, ну, закохуюсь, да, любуюсь цими будівлями, це одна з найоригінальніших, це одна з моїх найулюбленіших будівель у старій частині міста та взагалі по всьому місту. Це ось той не дуже поширений, насправді, і ще треба сказати, не дуже збережений до нашого часу стиль в архітектурі Олександрівська. У нас було таке провінційне містечко, більш такий, як казали, цегляний такий стиль у домах, такий катеринославський цегляний стиль. А ось модерн, він не дуже був поширений, але теж був. Потрапив до переліку внесення щойно виявлених об'єктів культурної спадщини і унікальний, за визначенням Романа Акбаша, колишній житловий будинок мера Юліуса Зіменса, котрий розташований за адресою вулиця Сергія Сєрікова, 5. Ну, де ще ми в Запоріжжі зможемо побачити драконів на будинку? Я думаю, що багато запоріжців взагалі не знають, де можна побачити. А тут на даху ось ще одна така перлинка, да? Дерев'яний дах ще от з 1911 року. Ну, ось цей фронтон, різний фронтон. І ось на ньому живуть вже ось стільки багато років два дракончики, які там на друг друга споглядають. Тобто це такі, як ще називають, будинок з драконами. Заступниця директора Забрізького обласного центру охорони культурної спадщини Оксана Вар'ян каже, збереження та охорона пам'яток залишить безпосередньо від їх статусу. Даний процес тільки розпочався, але Запоріжжя розпочало його досить активно. Це і паспортизація та занесення до реєстру соцміста 6-го селища. Тепер активна увага була звернута безпосередньо і на Старий Олександрівськ. Тобто процес йде інтенсивно, але це його лише початок. Що це дає на практиці? Да. По-перше. Ну, ось, да. Що це дає на практиці, можна ось на примірі ось жіночої бувшої гімназії пояснити. По-перше, це дає гарантію, що їх не знесуть, коли це захочеться власнику, там, чи не перебудують. По-друге, з'являються ось такі таблички, як тут, от, до речі, у минулому місяці тут з'явилася. Тобто на кожному державному пам'ятнику з'являється така офіційного зразка табличка, на якій написано, що це за будівля, що вона має охоронний статус. Механізм надання об'єктам охоронного статусу впроваджують завдяки програмі збереження пам'яток культурної спадщини Запоріжжя на 2021-2023 роки, розповідає Оксана Вар'ян. Реалізує її відділ охорони культурної спадщини Запорізької міської ради. В минулому році було розроблено 20 облікових документацій по 5 тисяч кожного. Це дуже невелика ціна, якщо порівнювати з цінами Києва, Харкова, Одеси. Тобто 100 тисяч було витрачено на розроблення 20 облікових документацій на 20 об'єктів. За словами Романа Акбаша, у Запоріжжі зараз 88 об'єктів архітектури та містобудування мають статус щойно виявлених об'єктів культурної спадщини. 76 пам'яток культурної спадщини отримали правовий статус пам'яток ще за радянських часів. Валентин Пересипкін, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.